Tema plenerów w ciągu roku to jest miłosierdzie Boże. To zawsze u nas jest tak 50-50. Połowina jest kanonicznych, połowina niekanoniczna, ale ja czego nie rozumiem. Kto ma prawo podejmować decyzje, czy to jest kanoniczna praca, czy niekanoniczna praca? Як на мене, на мою точку зору, більшість приймає десь такий знак, наприклад, навіть йдеш по вулиці, ти більшість приймеш червоне світло, що це стоп, ніж купу всього понаписуваного чи понамальованого. Я зараз використовую дуже багато тексту Брайана. Це якраз самий абсурд, що ті, що вони бачать, вони не прочитають, а ті, що бачать, теж не прочитають. Зміст саме головне, тобто є цей зміст закодований, він є. А якими вже словами там чи якою мовою, це без різниці. Хтось підписує там грецькою, хтось латиною, хтось російською, українською, там, англійською. Угу. Без різниці. Але дуже часто я скажу, щоб не було це мапування, бо часто люди в іконах просто копіюють, мапують, але не вкладають свого. Кожного року після закінчення пленеру ми робимо першу виставку власне в Замуєню. І дуже, дуже для мене було це вражливо, коли так вражаючо. Вражаюче. Так. Коли після першого пленеру жінки прийшли з квітами з села. І молилися. І я в цьому році також думаю, що багато прийде.